Шановний пане президенте, шановний пане Відуду, шановні присутні, шановна делегація, пані та панове, журналісти. Сьогодні історичний день для наших держав, для України та Республіки Індонезія, адже відбувається перший у наших відносинах візит президента Індонезії в Україну. І це, до речі, перший візит лідера азійської держави в Київ від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Пане президенте, ми це дійсно дуже цінуємо, дякуємо вам. Роль Індонезії та ваш особистий авторитет у міжнародній спільноті дійсно вагомі. Фактично, ви зараз представляєте у Києві і групу 20, в якій Індонезія наразі головує і одне з найпотужніших об'єднань світу – АСЕАН, в якому ваша держава буде головувати наступного року. Наші перемовини сьогодні, я вважаю, це крок для зміцнення глобальної антивоєнної коаліції усіх сумлінних держав, які можуть повернути і гарантувати світу стабільність. Україна дуже цінує підтримку народу Індонезії, вашу особисту підтримку, пане президенте, у цей час війни, війни за свободу і за незалежність нашої держави. Для вашого народу багато важить формула «свобода або смерть». І ви здобули перемогу у своїй боротьбі за свободу. Ми віримо, що зможемо відстояти свободу і незалежність України проти колонізаторської війни Російської Федерації. Чим швидше це станеться, чим швидше закінчиться розв'язана Росією війна на нашій землі, тим швидше можна буде повернути нормальну економічну і політичну ситуацію. На переговорах сьогодні ми приділили увагу усім ключовим питанням глобального порядку денного. Передусім маємо зробити все можливе, щоб зняти російську блокаду українських морських портів і відновити аграрний експорт з нашої держави в повному обсязі. Росія шантажує світ голодом, вона заблокувала постачання продовольства з України, яке відігравало стабілізуючу роль для світового ринку. Десятки мільйонів тонн зернових в Україні мають надійти споживачам, в тому числі народу Індонезії. Якби не російська війна, якби не колонізаторські амбіції керівництва Російської Федерації, зараз просто не було б всієї цієї проблематики, глобальної проблематики. До російського вторгнення не було загрози масштабного голоду у світі, не було продовольчої кризи. Я вдячний пану президенту за незмінну підтримку суверенітету та незалежності і територіальної цілісності України. Сприяння Індонезії як головування і учасника двадцятки надзвичайно важливе для відновлення миру. Я вдячний вам, пане президенте, за запрошення, особисте запрошення взяти участь у саміті групи 20. І, звичайно, я приймаю це запрошення. Участь України буде залежати від безпекової ситуації в Україні і від складу учасників саміту. Радий повідомити про нашу домовленість започаткувати безвізовий режим між нашими країнами. Це гарна новина, це важливо для наших народів з усіх точок зору, для економіки, для соціального розвитку, для освіти, зв'язків між людьми. Ми обговорили сьогодні з паном президентом і перспективи повоєнної відбудови України. Я запрошую державу Індонезія і індонезійські компанії, спеціалістів долучитись до реалізації цього масштабного проєкту, найбільшого економічного проєкту в Європі нашого часу. Дуже дякую за перемовини, дякую за довіру. Мердека. Слава Україні! Заява президента Республіки Індонезія. Statement by the President of the Republic of Indonesia. Пане президенте Зеленський, дякую вам за те, що мене привітали, мою делегацію, невеличку делегацію, що приїхала до Києва за таких тяжких часів. І я хочу переказати президентові Зеленському, що це наше відвідання, це вияв нашої стурбованості з приводу обставин, що склалися в Україні. Після нашої двосторонньої зустрічі я хочу ось що сказати. Найперше,
Я передав запрошення президентові Зеленському особисто взяти участь у саміті Великої Двадцятки, що відбудеться у на Балі у лютому 22-го року. У листопаді 22-го року. Це дуже важливо, щоб усі країни додержували принципів суверенітету і територіальної цілісності. І третє, хоч нам здається, що дуже важко осягнути певних цілей, наприклад, мирного розв'язання конфлікту, але ми не маємо забувати, що саме тут наша мета. І я маю звістку до президента Зеленського, і я матиму зустріч дуже скоро з президентом Путіним. Я йому також висловлю наше бажання миру. Також я хотів би сказати, що ми зробимо все, що змога, щоб уряд і наш індонезійський народ надавав допомогу медикаментами, і також взяв участь у відбудові лікарень на Київщині. І далі я передав президентові Зеленському, що Україна дуже багато важить у глобальній продовольчій безпеці, тому треба зробити все, що змога, щоб забезпечити дальший експорт, безперешкодний експорт з України, експорт зернових, щоб були безпекові гарантії усіх зацікавлених сторін, щоб забезпечити експорт також через морські порти українські. Я підтримую зусилля ООН з цього приводу. Шосте. З приводу двосторонніх сторін. Ми маємо 30-ту річницю наших дипломатичних відносин між Україною і Індонезією. Я підтверджую нашу відданість дальшого продовження наших дипломатичних зносин. Дякую за увагу.